Карпатські буйволи – справжня родзинка Закарпатського краю. Ферму на Виноградівщині відкрили близько 4 років тому. І з кожним роком сюди приїздять все більше і більше туристів. А це Інна. Вона проводить для туристів екскурсії та розповідає про життя буйволів. Існують два підвиди буйволів. Це африканський дикий буйвол, якого ніхто, на щастя, не одомашнив. Його можна зустріти в дикій природі в Африці і десь по заповідниках в цілому світі. Другий підвид – це азійський буйвол. В Індії їх одомашнили ще 4-му тисячолітті до нашої ери. І вже тоді там використовували як робочу тягову силу. Загалом існують вікопні рештки, які свідчать, що буйволи існували ще за часів мамонтів. Так, останні з таких динозаврів, яких дійшли до нашого часу. Дівчина додає, що карпатські буйволи є нащадками індійських буйволів. Існує декілька версій, як та коли ці тварини все ж потрапили на нашу територію. Це або завдяки македонському під час походів звідси він повертався з буйволами, і потім з Балканів вони мігрували до Карпат. Чи це монголо-татарське нашестя притягло сюди разом з буйволами. Ну і третє, що це роми під час того, як тікали з батьківщини, то прихопили з собою буйволів. Однак роми – це кінець 16 століття, Бессарабія, Крим, то буйволи в той період вже існували на території Карпат. Карпати – це частинка і України, і Угорщини, і Румунії, і Польщі. Потрапивши сюди, вони трошки видозмінилися, озвичаїлися. Тобто вони стали нищими, в них стали міцні копита для того, щоб вони могли рухатися рельєфними горами. В них почала рости шерсть, стала товстіша шкіра для того, щоб вони могли виживати в холодних умовах. Ну і все було добре до тих пір, допоки людина не почала використовувати їх для власних потреб цілей. Перш за все, так само, як в Індії, це була робоча сила. За допомогою буйволів у горах хвалили ліси, спускали потім дрова на низовину, орали землю, перевозили вантажі. Так, але окрім цього, це джерело дуже корисного молока. Але така гармонія тривала до періоду індустріалізації. Притягли в Карпати техніку, трактор. Буйволи з кожним роком ставали все менш потрібними. З'являлася звичайна сільська корова, яка набагато легше в утриманні і загалом дає більше молока. Тому це була така перша хвиля, яка призводила до зменшення популяції. Другою, на жаль, нищівною, це був період колгоспів, так зване розкуркування. Від людей забирали з ворог господар все, що можна було, в тому числі звичайно й буйволів. Однак з коровами легко і просто їх можна було адаптувати до такого колективного швидкого ритму життя. То з буйволами, на жаль, набагато важче. Річ в тому, що вони дуже міцно прив'язуються до своїх господарів. Перші 7 років свого життя цей зв'язок надзвичайно сильно міцніє, і потім період адаптації доволі важкий, довготривалий, який може бути аж до 2 років. Тому, звичайно, вони в колгоспах агресували до незнайомих людей, до такого змінного ритму життя, до апаратного доїння, бо їх хотіли одразу змусити, а тваринку треба було повчити і попросити. Були рентабельно, на жаль, невигідними, бо їли багато, молока давали, на жаль, мало, їх масово зарізали. У порівнянні з коровами буйволи дають набагато менше молока. Спробувати його та іншу продукцію з буйволиного молока на фермі пропонують усім відвідувачам. Приріст буйволиного молока сягає 12%. У 6 разів, хто не знає, корові це 3,6 до 4,2. У 6 разів більше білка і кальція, ніж в звичайному коров'ому молоці. Дуже багато цинку, магнію, фосфору, мінералів загалом. Але головна перевага молока – це відсутність холестеринного білка казеїна. Тобто лікарі рекомендують саме таке молочко людям, які, на жаль, мають проблеми з печінкою, з підшлунковою, хто має алергію до коров'ього молока. Післяопераційним рекомендується кисле буйволине молоко. Дуже добре виводить радіонукліди з організму і воно не потребує пастеризації. За рахунок того, що буйволи – це практично остання свійська тварина, яка зберегла природні стійкий імунітет до туберкульозу, лейкозу, бруцелюлозу, сибірської язви, сонячно-радіаційного випромінювання. Тому вони не мають в собі жодної дози антибіотика. Серед молочних смаколиків туристам пропонують спробувати сир власного виробництва, творог, плавлені сирки, масло, згущене молоко. Та візитною карткою на фермі вважають все ж виготовлення моцарелли. На сьогоднішній день ми єдині, хто виготовляє справжню оригінальну моцареллу саме з буйволиного молока. Хоча наміру такого взагалі не мали, тому що все ж таки це не українська продукція, не закарпатського походження. Але під натиском сучасності, що є трендове буйволине молоко, змушені були поволі вчитися. Досвіду не було жодного, за кордон їхати можливості не мали, тому подалися куди по Волині. Оце була та колиска сироваріння, звідки ми брали наші знання. Ну, важко було у полонині, тяжко, однак, якщо це не пережити і не пройти його самостійно, воно ніколи не буде знатися так, як має бути. Ну, більш ніж півроку цей сироп ми варили, думали, що воно легко і просто. Залили одного, залили інше, а в гарячій воді, маленька кулька моцареллу. Я всі руки обшпарила, моцареллу так і не зробила. От колега розумна, одягла рукавиці. І є справжня моцарелла кульками, де хто одного разу сказав, що у вас забували яйця.
але це моцарела. І причому не використовуються жодні синтетичні сечужні ферменти, власні натуральні, ну і справжня українська моцарела. Хай Європа йде сюди. Ну а поки на ферму їдуть з усієї України. Тварини просто неймовірні, якщо чесно. І хоч там багато кажуть, що вони там не зовсім чисті, там, можливо, не, трошки не так пахнуть, але тварини неймовірні, дуже гарні, величні. І навіть от подивитися, як вони навіть на нас реагують, то здається, що більше вони на нас споглядають, ніж ми на них. Тобто видно, що тварини дуже розумні. Як з Дніпра іменно ми вислужимо. От я зараз услышала, що я сюди їхала за такі гроші. Оце подивитися на Гавалазюку, а ми їхали сознательно. Посмотрите то, чого ми в житті ще не бачили. Поэтому нам все интересно. Ми много їздимо везде, по Україні, второй раз такий тур. І бачимо кожен раз, що у нас Україна настільки красива, що все, що ми бачили за рубежом, теж хорошо, але ми не хуже. І знати, як і буйволи ростуть, і що ми їдимо, і що годиться, і що не дуже. Я люблю все в житті інтересно. Все, що я не знала, хоча мені вже далеко за 70, но тем не менее, я все еще путешествую. И поэтому это, я такого в жизни не видела, поэтому мне интересно. Щодо багнюки, в якій відпочивають буйволи, то, як розповідає Інна, тваринам такі процедури життєво необхідні. Купатися вони мають обов'язково. Чому? Тому що на шкіри понад сантиметр, глибоко потні залоза, і тваринка в літню спеку не встигає швидко самостійно остивати. Тому має бути якесь джерело, де вона може заховатися. Сьогодні на території України налічується усього близько 200 голів буйволів. На виноградівській фермі їх трохи більше 60, і кожен має ім'я. Називають тварин робітники фермі. Інні така честь ще не випадала. Ім'я своєму першому буйволятку підібрала якраз під час зйомок нашої знімальної групи. Її довго думала, як назвати, так що в мене такої честі не було. А от сьогодні вже придумала, ви, до речі, мені допомогли. Буде її звати Найда. Дуже цікаво, вона народилася просто. Ми не очікували, що буйволиця буде отелятися. Звичайно, не возимо їх до лікарів на УЗІ. І це було зранку. Буйволи вже готувалися йти у поле. Хлопці підійшли, бачать, що на біля ясел, там, де вони їдять, маленьке телятко лежить. Знайда така. Це Ромашка, одна з перших мешканок взагалі нашого двору господарства, тому що починалося все вдома, в кусті. Була Юля, Ромашка і бичок наш Юрко. Зараз Ромашка має народжувати, хочемо знайти хресного і хресну. Вже не можемо дочекатися буквально п'ятий день, тому думаємо, що буде все ж таки хлопчик. На фермі кажуть, збереження цих тварин як виду – їх пріоритетне завдання. Дана ферма була побудована для того, щоб все ж таки відновити таку популяцію унікальну, зберегти, щоб не лише ми, але й наші діти могли їх побачити, показати, що все ж таки в сучасному світі така тваринка має місце для існування. Тож шанс розширити популяцію цих тварин на Україні все ж таки існує.